Ви слухаєте Радіо Лада в передачі «Образ духовного життя християнина як образ для подражання в защиті екології, в защиті Божого творення». Щоб розуміти духовні істини Євангелія, часто удобно знайти паралельне діяння в всьому світі. Коли говоримо про духовні подвиги, то опять дивимося, а що є похоже у всьому світі. Коли дивимося на образ життя спортсмена і удивляємося, якийсь ненормальний, не п'є, не курить, ходить у спортивний зал. Що з ним стало? Та нормальний чоловік п'є, танцює, скаче. А якщо поцікавитися, який образ питання має балерина. І то не їж, і то не їж, а тільки маленько, а з того маленько. Щося стало з такими людьми? Та йди наїжся, напийся. А ні. Ради того, щоб показати результат на спорті, спортсмен має не пити, не курити. Повністю придати себе спортивним вправам, тренуватися кожен день, щоб одного разу на Олімпійських іграх показати високий результат. Коли в житті ми рівняємося на таких спортсменів, то починаємо і ми бути похожі на них. Може, нам не треба йти на спортивні состязання, але в житті так добре, коли чоловік починає управляти собою в їді, у напитках, у поведінці, поступках, тебе зразу замітять. Та то ненормальний, та позирайте, вже не п'є. Та нормальні п'ють, а він не п'є. Дивіться, він старався, помінявся другий. Сьогодні, коли ми читаємо апостола Павла послання к Галатам, то іменно такі паралелі нам дадуть порозуміти. Браття, каже Павел, кількома книгами вам написав рукою моєю. Суть між вами люди, які хочуть хвалити по плоти. Подсказують йому, що пийте, їжте, обрізайтеся, та нащо вас будуть додівати? Будьте як усі. Любима формула безбожників і нецерковних людей. Я так, як усі. А як усі? А всі хоч як. Безсмисленно, неосознанно і катастрофа. Каже Павел, котрі хотяться хвалити по вашій плоти, побільше одогнати людей від церкви, то я читав, як у Виноградівському районі проводилася атеїстична робота, де атеїсти сообщали в центр у Виноградівському районі. Документи в архівах, кстати. Осталося віруючих лем пару жінок стареньких, дідів стареньких, та ще там все остальное вже просвященное світлим майбутнім. Звісно, обманювали вони. Но сам факт того, що считали тих світлими, котрі до церкви не ходять, п'ють, курять, танцюють, ходять блудом, нормальними, свідчило про катастрофу, яка й привела до розпаду Совєтського Союзу. Не гонка вооружень розбила, а безбожіє власти. Бо власть, по-слав'янськи, всяка власть від Бога, перевели на русский язик, на українську мову, всяка влада від Бога. А в оригіналі слав'янському і в греческому написано: всяка влада не є від Бога, якщо не творить добрих діл. Запомнім, слово в слово. Не є влада від Бога, якщо не творить доброє. Якщо роблять злоє, не від Бога. І іменно ця фраза нині ключова, щоб розуміти, що християни в цьому мірі не покликані угождати комусь, а тільки Богу і бути спортсменами. Я, каже Павел, нічимся не хвалю, тільки крестом Господа, котрим я розп'ятий для міра і мір для мене. Образ життя спортсмена. Для того, щоб ізгнати віруси туберкульозу з організму, прийдеться перестати пити, курити, переохлаждатися, приймати таблетки гіркі, болячі уколи, одлежати. Лиш тоді віруси вийдуть. Чоловікові в життю віруси гріха інакше не вийдуть, якщо не будеш пити пілюлі
гіркі пілюлі покаяння, якщо не будеш себе принуждати, щоб лишнє не їсти, лишнє не пити, і тоді ці віруси гріха вийдуть. І коли чоловік починає собою управляти, тоді починає догадуватися, та йому не треба приписувати «у середу не їж», уже само собою приходить. Не завідуй, воно вже само приходить від образа життя. Не оскорбляй, а воно ж самое приходить із душі сформованої християнської. Цей світ предлагає нам серію приманок. Яку хочеш, на який лад. П'яницям треба учити як? Пити мож, але треба знати культуру пиття, а то не єдно. Ілі блудникам. Свободна любов – це свобода чоловіка. Злодіям, якщо приватизували, украли, та вони не злодії. Вони собі ім'я поміняють, наприклад, багачі, олігархи, що хочеш. Цей світ привик натуральний злочин називати благим іменем. У совєтські часи кидали людей у тюрми, знаєте за що? Чоловік не вірив у світле майбутнє. А раз не вірить, то значить ненормально, і значить треба в психічну лікарню вести його. А ми не дожили до часу нині. Хто ходить в канонічну церкву, то подозрительний чоловік. Ти чому не пішов до Філарета, а пішов до Онуфрія? Значить, ти не наш, значить, ти якийсь агент Будапешта. З тобою будемо окремо говорити. Позор. Страшніший позор, що у 21 віці такі вещі і ще сьогодні практикуються. Но, к сожалению, коли злодій вже у стані злодійства, його вже не бере наука. На днях, четвер, п'ятницю, суботу, ми приймали участь у міжнародній конференції по екології. І в одному з виступів ми чули таке слово. Треба учити екологічним істинам прихожан церкви, общественні організації. Ну, вдруг один учасник і сказав, ну, чому хочете ви учити екологічному розвитку і навчанню прихожан церкви, церковних людей? Чому ви забили за прокурорів, суддів, за міліцію, за всі остальні карательні органи? Ето їх треба вчити, щоб вони вважали закон, бо непростий чоловік ріже Карпати, а мусить мати велику владу. І відповідь була така, а ця часть людей уже не піддається навчанню. Все, сторінка закрита. Осталися тоді ми, прості люди, котрі маємо молитися: Господи, помилуй наші Карпати, розбий плани злих людей, дай нам силу, щоб ми у всьому світі були теж спортсмени, дуже економні в питтю, в їді, в отопленні. Наші діти у церковній школі написали в конкурсі, малюнки малювали. І многі діти назвали дерево «то велика квітка». І намалювали дерево квітка. Друга дитинка намалювала дерево у віді крона як серце. Дерево має серце. Наші предки говорили із рослинами, із деревами. На Закарпатті давній євангельський звичай, коли дерево, наприклад, оріх, другий рік не родить, тоді бере чоловік сокиру, іде рубати оріха, а жінка каже уже тепер коло оріха: чоловіче, не рубай, дай йому ще один рік, а може породить. Чудо! На другий рік оріхи вродили. Що це? А це то, що називається чувством екології. Наші предки не різали дерева. При Францеві Йосифові не було вандалів. Франц Йосиф і садив, і платив гроші, і сокотив, і це дерево треба було різати, треба булося порадити. Що тепер роблять вандали? Безбожники все втратили. Страх перед Богом, страх перед законом. Почому вони втратили зрення? Чоловік сліпий уже має доста, но він сліпий і ще хоче. А чим хвалиться сліпий чоловік? Що він у журналі Forbes уже на 50-му місці найбагатих людей у світі. В той час, коли десятки мільйонів людей, дітей умирають без води, без їди, список Forbes, список, навірно, злочинців людей,
які мають несметні багатства, нічого не садивши і не продававши, просто прихвативши. Чому ми кажемо про то? Що християни хваляться не багатствами зовнішніми. Павел каже, я хвалюся крестом Господа. Спортсмен чим хвалиться? Що він переломив себе, не п'є, не курить, ходить на тренування. Він рано займається вправами, він давно відказався від ізлишества в їді. Для спортсмена, як ясний Божий день, понятно, що в середу, в п'ятницю, 2 дні розгрузочні, гарантія, що організм сторицю вознаградить. Остальна маса людей відпала. Якщо сьогодні ще маса людей не розуміє віру, так не розуміють віру Христову, як не розуміють, чому спортсмен так веде себе. Чому балерина не хоче хоч що їсти? Чому? Бо вона хоче бути легка у танцях, у движеннях. Ну а може нам стоїть бути таким? І так у життю чоловіка приходить розуміння. Паралельні события і які діяння можеш взяти в приклад. Видите, спортсмен не п'є, не курить, займається спортом. Ми же кажемо, Господи, научи наших людей бути спортсменами духовними, у всьому світі не жаждати лишнього, бо Христос нас і наших предків научив тому, чого ніяк не поймуть багаті люди. Життя чоловіка залежить не від ізобілля іменія, не від багатства. Багаті люди – це в основному нещасні люди. Їмся так не видить. Їмся видить, що вони віддихали десь там на далеких островах, та вони дуже щасливі. Бог нам подарував і сьогодні ту радость, що ми видимо в всьому світі полчища людей, відпавших від церкви. І людей мільйони, котрі не піддалися маніпуляціям цього світа, а сказали, наш митрополіт Онуфрій. Або були 3 Варфоломеї. Наш митрополіт Онуфрій. Він представник і предстоятель тої церкви, в якій є спасіння. Всі остальні ігри нас не цікавлять. До речі, на днях так називаємий предстоятель автокефальної церкви в Україні Макарій, по діянням Варфоломея вже простий священник, сказав так, примерно, ніхто його так не надурив, як греки і нинішні чиновники. І ще ніякого Томаса не дали і, навірно, не дадуть, а він уже не митрополіт, а вже кафедрального собора Андріївського немає. О, як надурили. Він, бідний, каже, Господи, що з цього вийде? Який то буде собор? Що то буде? І що устава не є? Радіо Лада. Радіо Лада. Ми об этом знали, ведь і наш митрополит Онуфрій, Українська православна церква без 5 минут автокефальна, то є сама повністю самоправна. Но щоб отримати автокефалію, вияснилося, що не всі в Україні священники і єпископи согласні. Мусять почекати. Почекати, якщо то буде согласіє, буде автокефалія. А якщо не є согласія, чекаємо. Бо ми мудрі діти Божі, на відміну від отсталих і тупих, отупівших від злоби чиновників, всім даруємо любов і благословення. Господи, благослови наших людей, щоб вони Слово Боже, котре сіється, красно приймали в добру душу, щоб свою душу закрили силою Христовою, силою Христа, щоб сатана не міг зайти в серце украсти зернятка Слова Божого, так як поступали наші предки 1150 років назад, і ми будьмо такими. Бо імперії сі міняли, границі сі міняли, держави сі міняли, не помінялося одно – наша Кирило-Мефодіївська віра православна. В тому наша унікальна сила і аргументація. Оби 3 Варфоломеї тої сили і 14 Філаретів. Ми їм легко відповімо. Будьте здорові. Ми всі аргументи маємо, що благодатна церква. А значить, і сьогодні скажемо з апостолом Павлом. Ми хвалимося тільки Христом, Господа нашого Ісуса Христа, яким для нас світ розп'ятий, і ми розп'яті для світа. Бо не маємо тут вічного міста, а чекаємо небесного. Не так, як олігархи.
нікуди не збираються і вмиратися не збирають. Не тут хочуть бути, а ми кажемо, добре, оставайтеся, а ми хочемо йти в небесну вись, аби тут за духовні труди, за духовні молитви і благословення, і тут духовно рости в вічності, разом з святими наслідувати настоящее вічне місто, вічний небесний Єрусалим, Царство Божоє. Ви слухали передачу «Образ життя християнина» як образ для подражання тих людей, які би хотіли і душу свою спасти, і середу обітання довкола себе сохраняти у чистоті і святості і приймати участие в защиті екології. Бо наша задача – призов Божий, ми Божє творіння, також маємо сокотити, охраняти Божий мир, Божє творення. Бог у помощь усім християнам і всім тим екологам, котрі б'ють тривогу про те, що злі люди в всьому світі самі гублять природу і не планують даже нічого залишати дітям. Бог у помощь і всім, хто молиться в келіях, щоб Господь благословив наші добрі і прекрасні плани.